Агітаційні білборди з порушеннями. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» на Прикарпатті зафіксували розміщення щитків, які суперечать Виборчому кодексу. Які ще порушення були на Івано-Франківщині, дивіться у наступному сюжеті. Лише два дні моніторингу і вже 36 випадків порушення розміщення щитків. З відповідними повідомленнями представники «Опори» звернулися до правоохоронців. Частина цієї агітації була без необхідних вихідних даних, інші ж проводили передвиборчі умовляння поза строками. Це частина партії, провели свої виборчі конференції. На частині ми були на цих конференціях безпосередньо. Частина була зафіксована у засобах масової інформації проведення. І з того моменту політична партія, не кандидати, політичні партії стають суб'єктами виборчого процесу. Відповідно, вони набувають вже статусу цього і відповідно їхня зовнішня політична реклама стає вже агітацією. Так, в статті 57 Виборчого кодексу йдеться про те, що агітація має проводитися лише на наступний день після реєстрації кандидатів, а ці представники окремих політичних партій 22 вересня задокументовані ще не були. Що ж таке агітація, чітко прописано в законі. Виборчий кодекс дає цілий перелік, там і слоган партії, і символ, тобто там величезний перелік, що вважається, і згадка кандидата, згадка партії. Розміщення цієї агітації в громадському транспорті – це також надання безкоштовно чи на безоплатній основі товарів, послуг, вже вважається прямим підкупом. Це розміщення на пам'ятках архітектури місцевого і національного значення. До цього переліку входить і агітація окремих посадових осіб та органів державної влади в робочий час. Якщо вони не є кандидатами, тут треба розрізняти. Тобто, якщо він є кандидатом, тобто він може, якщо не є, тобто він йому заборонено. Агітувати своїх виборців представники політичних партій можуть ще 28 днів. А вже в п'ятницю, 23 жовтня, о 24:00, будь-які умовляння заборонені. В Україні буде оголошено день передвиборчої тиші.